Доброго ранку, 7:45, в ефірі «Факти» про головне на цю мить. У студії Юлія Сенек. Спершу новини з фронту. Втрат серед українських військових немає. За минулу добу російські окупанти 7 разів били по наших позиціях. Під вогнем кремлівських найманців Мар'янка, Новомихайлівка, Красногорівка, Чермалик. По оборонцях цих населених пунктів терористи били з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Українські армійці давали адекватну відсіч ворогу. Рекордна кількість жителів Запоріжжя записалася в резервісти підрозділів територіальної оборони. Напередодні понад 500 бійців склали присягу на вірність країні. Загалом в області створено 7 бригад тероборони. Зараз вони відточують навички вогневої підготовки та вивчають тактику, військову топографію, рукопашний бій і медицину. Серед резервістів і досвідчені бійці, які не один рік були на передовій, і ті, хто вперше тримають у руках зброю. Надо, значит, надо. Собрались и пошли. Без лишних вопросов. Обновить навыки стрельбы по тактическим целям, мишеням. Запоріжжя стає таким центром, де збираються бійці, готуються і також висуваються в зону бойових дій, антитерористичної операції, операції об'єднаних сил. Бензин подешевшав одразу на гривню. Ціни знизили дві великі мережі автозаправок, де паливо ж упало у ціні на 50 копійок. Зокрема, вартість бензину марки А92 опустилася до 30 гривень за літр. Ціна на 95-й знизилася до 31. Такого різкого падіння не було з квітня 2015-го. Загалом за останні півтора місяця ціни у цих мережах знизилися на 4 гривні на літр, а дизпалива – на 2,50. Дешевший є бензин і в інших мережах. Нове графіті загадкового вуличного художника Бенксі з'явилося в Британії. На стінах гаража у валійському місті Порт-Толбот графітист зобразив хлопчика з аншатами, який радіє снігу та бочку з багаттям. Те, що робота його, підтвердив і сам Бенксі. На сторінці художника в Інстаграм з'явилося відео з цим зображенням та підпис «Вітання до різдвяного сезону». Нагадаю, за григоріанським календарем Різдво уже за тиждень. А Порт-Толбот за цей рік неодноразово ставало сумнозвісним хедлайнером відповідей Всесвітньої організації охорони здоров'я як місто з найбільш забрудненим повітрям у всій Британії. 55 тисяч стільки лампочок ілюмінації використав житель Чехії на прикрашання свого помешкання до Різдва. Вацлав Трунець із села Катовіця, який працює дорожнім сигнальником, обвішав свій будинок гірляндами, загалом довжиною 27 кілометрів. Декорувати оселю до зимових свят він почав аж 17 років тому, надихнувшись американськими фільмами. Тоді використовував лише 200 лампочок і з кожним роком збільшував їхню кількість. Тепер його сяючий будинок став туристичним об'єктом, помилуватися ним щороку приїздять по кілька тисяч людей, вхід вільний, але люди роблять пожертви, щоб допомогти Вацлаву сплатити рахунок за святкову електрику. За грудень – 500 євро. Німецький «Мерседес» оголосив цінники на нову модель свого чотиридверного купе «Мерседес AMG GT». Окрім розкішного салону преміум-класу, авто вирізнятиметься чималою потужністю. 4-літровий твін-турбомотор на 577 кінських сил розганятиме мерз до першої сотні трохи більше, ніж за 3 секунди, а максималка обмежена на позначці 310 км на годину. Така версія під назвою GT63 коштуватиме майже 137 тисяч доларів. А ось швидша модель із приставкою S та потужнішим двигуном на 630 кінських сил обійдеться у 160 тисяч доларів. Доброго ранку. Напередодні визначилися перші чемпіони України з фігурного катання цього року. Несподіванка сталася у танцях на льоду. Пара Олександра Назарова та Максим Нікітін не вийшли на довільну програму. Річ у тім, що Нікітін днем раніше впав і підвернув ногу. А чемпіонами стали Дар'я Попова та Володимир Бєліков з Харкова. У парному катанні прогнозовано золото взяли Софія Нестерова та Артем Даринський. А у чоловічому одиночному катанні чемпіоном став Іван Шмуратко. Юнак, якому лише завтра виповниться 17 років, вперше в кар'єрі виборе це звання. Щоправда, прокат його програми був не ідеальним, але навіть за відсутності основного конкурента Ярослава Паніота цього вистачило для чемпіонства. Тепер Іван – головний претендент на поїздку до чемпіонату Європи в Білорусь та чемпіонату світу в Японію. Двоякі впечатлення. Тобто,
не сделал все, что хотел. Главная моя задача на этот старт была собрать по своим меркам хороший прокат. То есть сделать все, что запланировано. У меня это не получилось на этот раз, но я работаю над этим. Мадридський «Реал» притул наблизився до свого чергового трофею. Вершкові легко пройшли у фінал клубного чемпіонату світу, який нині триває в Об'єднаних Арабських Еміратах. Європейці розпочинали цей турнір одразу з півфіналу, де їм протистояла японська «Касіма». Творцем успіху вершкових в цьому матчі став Гаррет Бейл. Саме велієць відкрив рахунок на 44-й хвилині після того, як розіграв стіночку з Марсело. На початку другого тайму Гаррет покарав японців за грубу помилку в захисті, а ще за дві хвилини оформив хет-трик. Знову після пасу Марсело він вистрілив у верхній кут воріт японців. До честі Касіми вони не здалися і таки забили гол престижу. Тож 3-1 «Реал» крокує за своїм рекордним четвертим кубком світу і вже третім поспіль. І фахівці не сумніваються, що іспанцям це вдасться. Суперник у фіналі «Аль-Айн» з Еміратів майже не має шансів на перемогу. Всього 6% проти 81-го у «Реала». Нічия основний час теж примарна – 13%. Спонсор передачі «Парі-матч». Грають вони, виграєте ви. У Бундеслізі Баварія скоротила відставання від лідера дортмундської Борусії. Підопічні Ковача в 16-му турі вирвали мінімальну перемогу над Лейпцигом. Команди грали на рівних, обмінюючись небезпечними проривами до воріт суперників. Однак під кінець другого тайму Франк Рібері відкрив рахунок у матчі і приніс баварцям омріяну перемогу 1-0. А вже в компенсований час обидві команди залишилися в меншості. Арбітр за грубу гру вилучив з поля Ілізанкера та Рената Санчеша. Тож відставання Баварії від дортмундців тепер 6 очок. А в Кубку англійської ліги визначилися всі півфіналісти. До Манчестер-Сіті та Бертона приєдналися Челсі з Тоттенгемом. Мінімальну перемогу з рахунком 1-0 аристократам приніс точний удар Азара. А підопічні Почеттіно на Емірейтс декласували лондонський Арсенал 2-0. Голами зустрічі відзначили Сон Хімін та Деле Алі. За вихід у фінал шпори посперечаються з Челсі, а Сіті з Бертоном. Бойкот месенджерам. Чому в Росії вирішили заборонити мобільний додаток для спілкування Telegram, розкажуть журналісти програми «Ранок у великому місті». Дочекайтеся.